Вітаю вас в ефірі телеканалу «Інтиба», програма про важливе. І сьогодні у нашій студії Андрій Присяжний, голова Тернопільської обласної ради профспілок. Вітаю вас. Доброго дня. Андрію Володимировичу, сьогодні говоримо про жовтень, насичений акціями протесту. Так, днями відбулася у Києві чергова акція протесту учасників профспілок освіти і науки. У зв'язку із чим? З чим це пов'язано і яких сподіваєтеся результатів? Так, 29 жовтня відбулася всеукраїнська акція протесту працівників освіти і науки. Вона ініційована саме Київською міською організацією цієї галузевої профспілки. Зібралося багато тисяч освітян. Сама акція була викликана тим, що законодавець анонсував зміни до закону про загальну середню освіту. Саме освітянське середовище не влаштовувало декілька позицій в цьому законопроєкті. Головними з них є такі. Освітяни виступають за те, щоб була збережена система оплати праці із врахуванням доплат і надбавок. В тому числі це доплата за вислугу років, доплата за престижність педагогічної праці. Освітяни виступають за збереження норми, скороченої норми тривалості робочого часу для педагогічних працівників. Це 18 годин у тиждень. Освітяни виступають за те, щоб педагогічні працівники пенсійного віку зберегли своє право на роботу за безстроковими трудовими договорами, оскільки законодавці хочуть запровадити для такої категорії працівників строкові трудові договори. Це дискримінація. Ще одна із вимог освітян – це фінансування галузі освіти на 2020 рік. Є законодавча норма, за якою на освіту треба виділяти 7% внутрішнього валового продукту. На 2020 рік Кабінет міністрів закладає норму 5,6%. Це не тільки не досягає цих 7%, які передбачені законом, але й менше, ніж в цьому році. В цьому році 6,2% ВВП, а тут планується тільки 5,6%. Оце такі головні ґрунтовні вимоги. Виходили до освітян і лідери фракцій парламентських, і отримали вони запевнення в тому, що ні Міністерство освіти, ні профільний комітет Верховної Ради, який опікується саме галузі освіти, вони не будуть підтримувати таких законодавчих ініціатив і будуть рахуватися з думкою освітянського середовища. Тобто бюджет ще не затверджений, так, сподіваємося на зміни. От, власне, щодо бюджету, не лише із освітньою галузю недофінансування передбачається, а багато хто говорить, що і на реформ медичні і так далі, не вистачатиме коштів. Чи піднімається це питання вже на рівні профспілок районних? Скажу відразу, що теперішні можновладці, урядовці діють за принципом попередніх урядів і попередніх президентів. Вони не спілкуються із громадянським середовищем. Сьогодні, формуючи проект бюджету на 2020 рік, Міністерство фінансів в особі міністра і в цілому Кабінет міністрів не консультувався, не проводив консультації з організаціями роботодавців і з організаціями профспілок. Оскільки сьогодні саме роботодавці наповнюють цей бюджет, вони організовують бізнес, платять податки. Наймані працівники, які працюють легально, офіційно, вони теж платять податок з доходів фізичних осіб. І ми є саме платниками податків. Це ж ділиться не бюджетні кошти, а кошти платників податків. Не радяться, не консультуються, приймають свої рішення, які вважають вже досить правдивими і законними. Тому в нас є претензії, і до цього часу ми ще ведемо спроби, намагаємося переконати урядовців. Є українське законодавство і міжнародні норми, які ратифіковані Україною. Нас найбільше цікавлять позиції, які стосуються державних соціальних стандартів. Прожитковий мінімум, мінімальна заробітна плата. Що пропонує уряд? Прожитковий мінімум – 2102 гривні. Мінімальна зарплата збільшується порівняно з попереднім роком на 550 гривень і 4723. За розрахунками урядової структури, яка називається Міністерство соціальної політики, прожитковий мінімум за цінами серпня місяця складає 4700 гривень. Де 200, де 4700. Тому, коли профспілки розрахували на підставі, ще раз нагадую, вітчизняного законодавства, міжнародних актів, ратифікованих Україною, то за нашими розрахунками прожитковий мінімум має бути в межах 5600 гривень, мінімальна заробітна плата – 7200 гривень.
не прислухаються, завжди кажуть, що немає грошей. Ми вже вели з вами розмову про освітню галузь, що їм не вистачатиме коштів на забезпечення своїх потреб. Подібна картина і в сфері охорони здоров'я. За нормою, визначеною законом 2017 року, на цю галузь повинно виділятися не менше 5% внутрішнього валового продукту. Законодавець хоче на 2020 рік 2,9%, зменшивши порівняно з теперішнім роком на 0,3%. Було 3,2, стане 2,9. Аналогічно, соціальне забезпечення, соціальний захист. 2019 рік 8,3% ВВП, 2020 – рівно 7%. Тобто йде зменшення фінансування саме бюджетних галузей. Чи дають результати отакі акції протесту? Пам'ятаємо ситуацію минулого року, коли протестували працівники автодорів у зв'язку із невиплатою заробітних плат їм. Чи змінилася ситуація, чи вирішується? До речі, заборгованість виплати заробітної плати зараз разюче зросла в межах України, в Тернопільській області, зокрема. За даними тільки державного органу, який називається Державна статистика, борг по заробітній платі в Україні складає більше 3 мільярдів гривень. В Тернопільській області більше 30 мільйонів. І ця заборгованість, порівняно з початком року, зросла у 8 разів. Була трошки більше 4 мільйонів гривень. Найбільшими боржниками саме є підприємства облавтодору, його філії. Там заборгованість в окремих підприємствах сягає більше 2 мільйонів гривень. Це станом на зараз, так? Це станом на зараз, власне. Є філії, які мають менший розмір заборгованості, є, які мають дуже великий. І що прикро відзначати, що це є державні підприємства. Це є державні підприємства, які виконують державне замовлення, але чомусь їх не фінансують. Ми зараз маємо борги по заробітній платі в сфері охорони здоров'я. Сьогодні є в Борщові, Борщівська медична установа має борг по заробітній платі майже 2 місяці. Сьогодні проблеми з фінансуванням закладів охорони здоров'я в Кремінці, Кременецькому районі, де теж є неузгодженості між бюджетами різних рівнів. Уряд каже, ми вам дали субвенцію, чи то освітню, чи то медичну, вам повинно вистачати. Місцеві органи влади кажуть, а нам її не вистачає, розрахунок був, можливо, проведений неправильно, чи якісь інші обставини. От. І отак іде перетягування каната між тими рівнями бюджетами, а потерпає проста людина. Яка скільки сьогодні... часу це вже триває? І чи прогнозуєте от вирішення зараз, чи в що може перейти така ситуація? Ми зустрічалися з подібними явищами в кінці кожного року. Саме якраз бюджетні галузі в нас недофінансовувалися, були забезпечені коштами на заробітну плату на 9-10 місяців. І тоді приходилося виводити людей під стіни обласної державної адміністрації, вимагати їхньої дії на те, щоб уряд забезпечив виплату заробітної плати, оскільки це вони, наші працівники бюджетної галузі, виконують державну функцію. І тоді надходили до нас в область додаткові дотації, там сотнями мільйонів гривень, і ця виплата заробітної плати забезпечувалася. А на даний час вже нам заявляли очільники органів державного управління про те, що вже до нас не звертайтеся, ідіть в районні ради, під об'єднані територіальні громади, які мають забезпечити вам коштами на заробітну плату. Але... знову ж наголошую на тому, що оце перекидання з одного на одного другого рівня на інший рівень відповідальності нас не цікавить. Є цілком виправдана законодавча норма. Людина повинна отримати зароблене. Бо невиплата заробітної плати – це не тільки порушення закону, це і відноситься до смертних гріхів за християнською мораллю. Якщо говорити про учасників профспілок, наскільки вони зараз є активними? Чи користуються от послугами одні одних, чи радитися, яким чином відбувається співпраця на різних рівнях? Адже, знаємо, не всі галузі зараз формують профспілки, так? У нас профспілки є у всіх галузях. Де більше охоплення профспілковим членством, де менше. Ну, зокрема, сьогодні Тернопільська обласна рада профспілок об'єднує 18 галузевих профспілкових організацій загальною чисельністю майже 100 тисяч чоловік. Ми маленька область, невелика, тим паче в нас відтік кадрів йде і за кордон, і в інші області, де більші заробітки. В цілому по Україні Федерація профспілок України об'єднує 44 галузевих профспілки з чисельністю майже 5 мільйонів. Тобто ми сьогодні є досить потужною і великою силою громадською.
Головне нам забезпечити єдність і солідарність своїх дій. На жаль, тут і законодавець ставить нам певні перепони. Ну, зокрема, є галузі, які не мають права на страйк, які не мають права на виступи. Ну, зокрема, державні службовці, працівники охорони здоров'я, житлово-комунального господарства. Чи не виникає в таких випадках таких потреб? Тобто, як вирішуються подібні ситуації, і чи є вони взагалі присутні із затримкою зарплат в тих, хто не має права вийти на протест? Люди і виходять на протест. Ну, зокрема, працівники Кременецької районної лікарні, вони проводили свою локальну акцію безпосередньо в Кременці, відходили під стіни районної державної адміністрації, зустрічалися з головою районної ради і запитували, де наша заробітна плата? Чому в нас немає заробітної плати? Ну, вислуховували, звичайно, пояснення. От. Тому розумію, що ми маємо різні форми взаємодії з органами державного управління, з нашими партнерами-роботодавцями. І найгостріша форма – це вуличні протести. Вони не завжди, звичайно, приводять до бажаних результатів, але їх треба застосовувати швидше всього, що ми не забезпечили лише такої масовості цих дій. Тому я згадую 2006 рік, коли уряд Єханурова намагався запровадити підвищений розмір тарифів на газ та електроенергію, ми тоді зібрали в Києві близько 100 тисяч своїх профспілчан. І я пам'ятаю, як в наш міжнародний будинок культури, палац культури профспілок, який має назву «Жовтневий», уряд прийшов повним складом на чолі із прем'єр-міністром і спілкувався не з виборними людьми, профспілковими активістами, а з цілим залом. І це дало було свої результати. Головне – прагнути такої взаємодії, бо сьогодні ми всі в одному човні. Власне, протести – це така вже крайня міра. Так. Як виходити із складних ситуацій, не організовуючи акції протесту? Треба спілкуватися. Треба спілкуватися, треба розуміти, що сьогодні, коли ми йдемо до європейської демократії, цивілізації, ми знаємо, що там важливу роль відіграє громадянське суспільство. І в нас навіть є різного роду закони, нормативні акти там, про побудову громадянського суспільства. Але чомусь вважається, що громадянське суспільство має бути на вулиці? А в мене на підприємстві громадянського суспільства вже зась, бо наявність громадської організації вже буде створювати певні перепони, треба буде з кимось консультуватися, радитися, погоджувати свої дії. А я ж такий мудрий, я ж такий роботодавець чи інший. Аналогічно і тут, коли ми говоримо, що треба приймати рішення, які стосуються всіх людей, спільно радитися з роботодавцями, з профспілками. Ми зараз маємо проблеми з фондом соціального страхування. Він управляється на тристоронній основі в Києві, від Кабінету міністрів 7 чоловік, від профспілок 7 чоловік, від роботодавців. І проблема полягає в тому, що зараз не вистачає коштів на виплату лікарняних. І вже є заборгованість по виплаті лікарняних. Про те, що такі виплати мають зрости. Такі виплати будуть зростати тоді, коли буде зростати заробітна плата. Тому що виплата лікарняного базується на розрахунку середньомісячної, середньоденної заробітної плати. Вищий рівень заробітної плати, вищий розмір компенсації за втрачений заробіток в зв'язку із хворобою. Але я до чого веду? От Кабінет міністрів приймає рішення, є єдиний соціальний внесок, і в структурі єдиного соціального внеску витрати на фонд соціального страхування зменшилися на 5%. З 14 до 9. Я заокруглюю, не називаю там 10 і соті. Це вже зменшення. Крім того, сьогодні уряд не може сформувати своєї частини в правлінні. Правління сьогодні повністю паралізоване, бо немає третьої сторони, важливої сторони, з боку уряду. Але уряд вирішив цю проблему розв'язувати по-своєму. Одержавити повністю фонд. От взяти все під свій контроль, тільки хай уряд керує, не треба нам ні роботодавців, ні профспілок. От, власне, про роботодавців. Знаємо, ви підписали угоду про співпрацю із Центром зайнятості. У зв'язку із чим і як плануєте співпрацювати? Ми завжди співпрацюємо з нашими соціальними партнерами, в тому числі із Центром зайнятості. Зокрема, я навіть є головою координаційного комітету сприяння зайнятості, де ми працюємо на тристоронній основі. Бо сьогодні нам треба збалансувати потребу в робочій силі і з тими, що готують наші навчальні заклади, особливо заклади професійно-технічної освіти. Сьогодні ми з ними обмінюємося інформацією, знаємо, в якій галузі, де більше потребується людей, який рівень заробітної плати цих людей. Ну, зокрема, на жаль, 80% вакансій, які подають роботодавці в центрі зайнятості, воно значно нижче середньої заробітної плати. Як правило, це десь на рівні мінімальної, бо трошки більше мінімальної. Ми маємо велику проблему, пов'язану з тим, що сьогодні яскраво застосовується активно так звана
комбінована форма виплати заробітної плати. Ну, для того, щоб контролюючі органи не мали претензій до роботодавця, він платить офіційну частину в розмірі мінімальної, а то, що вище, вже платиться в конвертах. Мовляв, які до мене претензії? Людина погодилася на мінімалку працювати, працює, я з неї податки сплатив. От. Але натомість людина, маючи такий офіційний рівень доходу, йде в органи соціального забезпечення, показує свої документи, їй призначають субсидію. Хоча грошей вона отримує значно більше, ніж це засвідчують документи. І сьогодні ці люди, які працюють офіційно, які працюють легально, наповнюють цей бюджет, а ці люди, які до цього бюджету майже не докладаються, вони з нього використовують. Ну, це ж несправедливо. Намагаєтеся якимось чином врегулювати ситуацію? Я правильно розумію? Ми поки що збуджуємо цю проблему, бо яким чином її регулювати, це буде трошечки складно. Тим паче, що зараз теперішні керівники Комітету соціальної політики Верховної Ради, зокрема її очільниця пані Третьякова, вона вже задекларувала про те, що будуть працювати над лібералізацією трудових відносин, тобто буде новий трудовий кодекс, де він трішки буде дискримінувати, як вона висловилася, найманого працівника. Тобто нас з вами ці люди, які найнялися на роботу. Натомість це буде полегшення для роботодавця, дешеві робочі місця, зменшення відповідальності за порушення трудового законодавства. Ми сьогодні кажемо, що давайте легалізуємо робочі місця. В нас, на жаль, не відбувається таким чином, що ти пояснив людині, що треба працювати легально, роботодавцю, що треба прийняти людину офіційно. До нього таким чином не завжди доходить. А отже, коли є каральні заходи відбуваються, притягнення до відповідальності, штрафи, які вони називають драконівським, це вже їх якимось чином стимулює до цивілізованої і легальної роботи. Я вам дякую, пане Андрію, за пояснення і за візит. Нашим глядачам нагадаю, сьогодні ми спілкувалися із Андрієм Присяжним, головою Тернопільської обласної ради профспілок. До зустрічі на телеканалі «Інтеба».